Різні бувають інтимні історії у великих людей. І одна із них просто мене зачарувала. Це історія Тараса Григоровича Шевченка і Варвари Репніної. Закінчивши навчання в Петербурзі, Тарас вперше приїздить в Україну і починає подорожувати. І, звичайно ж, його доля приводить на Київщину в Єготин. І ось там він знайомиться. З родиною Репніних, ну і княжною Варварою. Саме Варвара в щоденнику виписує ось це перше знайомство і його ставлення самих людей до Тараса і її особисто. Вона пише, що він був людина середньої статури, досить кремезний, в нього були сильні руки, росяве волосся, він трішки сутулився, але він притягував своїми очима. Глибиною цих очей і надзвичайною добротою цих очей, ну і як художник. І ось тут, після перебування, в розмовах він вражав своєю поведінкою, він носив такий довгий одяг, приталений, сучасною мовою, говорячи, в нього був такий шарф під підборіддя. І в розмовах Варвара закохується в нього. Це вона все описує в своєму щоденнику. І коли Тарас відчув це, він почав уникати цих зустрічей. Варвара теж це відчула. І у неї був свій власний салон. Вона його там зловила, притиснула і відверто сказала йому в очі про свої почуття. Тарас почав. Говорити про те, що в нас дуже гарні відносини, ви чудова співрозмовниця. Але, але я до вас дуже прекрасно, гарно ставлюся. Але він не протягнув до неї руки, не притиснув її до свого серця. Княжна була жінкою розумною, шляхетною. Вона сказала, що завдяки вам я почала писати свої вірші. Я почала писати свій щоденник, але Тарас сказав: ні, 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 тільки не це, тільки не це, тільки не це. І ось Варвара сказала: Тоді дозвольте мені бути вашою сестрою. Коли закінчився термін його перебування, прощаючись, Тарас сказав: Прощавай, моя посестра. І ось ось такі відносини. Їхні відносини добрі, щирі, гарні, залишилися на довгі-довгі роки.